Знову гуманітарний караван на схід. Його зібрали вінницькі міліціонери та небайдужі вінничани. Олена Кравчук принесла посилку для чоловіка. 29 серпня у складі батальйону «Вінниця» він відправився в зону АТО. Що принесли? Носки, труси, тушонки. Что мы еще принесли? Тортик. Медикаменты. Медикаменты. Ну, как везде. Как всем, наверное, отправляют. Всі разом назбирали майже 12 тонн гуманітарки. Автівки для перевезення надали самооборонівці. Василь Нечепорук вантаж на схід везе вже ввосьме. Зізнається, страшно. І щоразу рідні вмовляють не їхати. Та чоловік стоїть на своєму. Ну, бувало, що і град через нас бив. Не по нас, ну через нас літали ракети. Ми їдемо прямо на передову, ну, на передні блокпости. Вже перед майду самі перші. То хлопці дають нам автомати з собою, бронежилети. В принципі, для водителя, я водитель, то мені бронежилет не надо, ну, що снайпера б'ють не по грудях, а б'ють в голову. Цього разу вантаж для бійців зведеного загону міліції та батальйону «Вінниця». Разом з ним на схід їдуть ще й іграшки, памперси, дитяче харчування для вихованців одного з дитбудинків. В засобах масової інформації ми почули звернення Анатолія Романюка, це директора дитячого будинку Антошка, який знаходиться в місті Краматорськ, з приводу надання допомоги продуктами, іграшками дітям, які обездолені і які тривалий час перебували за межами дитячого будинку, яких була перспектива вивезення за межі України, але вони були повернуті і по прибуттю їх застали відсутність там елементарних іграшок, речей. Колону з трьох машин супроводжуватимуть міліціанти та самооборона. В місці призначення сподіваються бути якнайшвидше і без пригод. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».